Всюди уламки скла, залишки розірваних снарядів та майже безлюдні вулиці. Це селище Степногірськ, що у Запорізькій області. Тамтешні на вулицю виходять, аби забрати гуманітарну допомогу чи набрати води. Водичку нам подвозят, конечно, через день. Раньше сюда привозили, а теперь на торец дома, потому что последний раз, как обстрел был, в дом попало. Теперь мы боимся даже с подъезда выходить, как бы. Ну, ничего, ходим, набираем. В цей будинок ворожі снаряди влучали не один раз. Тут живе пенсіонерка пані Лідія. Каже, в її під'їзді залишилося шестеро людей. Окно на кухне полностью вылетело, но мы его, как говорится, зашторились за это, самозаконопатили. Все нормально, душники повыпадали, это нормально. Самое главное, чтобы не летело сверху и по бокам, чтобы не было пожара. Мне не страшно, потому что я уже прожила, мне просто за деток страшно. Вы извините, но плакать хочется. Что бы им сделали? Вікно у кухні жінка залатала, інші позавішувала ковдрами. Розповідає, снаряд влучив у будинок, коли вона стояла на кухні поруч із квартиркою. От як зараз кабачками, а я тоді зажарку робила. Зажарку робила, і як бахнуло, у мене це все було відкрите. Все було, були стекла, було все, ну а зараз от таке. Сусід Лідії, пан Валерій, щойно повернувся із лікарні. Осколком снаряду його поранило, коли набирав воду у дворі. Із лікарні прийшов додому пішки, а це 50 кілометрів. Ось тут, на стадіоні, я отримав поранення, уламок потрапив. Пролежав у лікарні 2 дні. Вони сказали, нічого не зачеплено. Кажуть, в сорочці народився. А то ж вони зашили і все, я пішов додому. Йшов пішки, бо не було грошей на проїзд. Та й сюди ніхто не везе. У нас, коли обстріл був, у нас 2 ранених було. Ми їх затягували в під'їзд. И не было чем даже перевязать. То есть, получается, муж у меня ремнем завязывал, чтобы кровь остановить. Как бы вот так вот, пока скорой дозвонились, такой вот. Скоро приезжать? Ну, до Григорівки приїхала, а туди вивозили. Попри постійний свист ворожих снарядів та десятки руйнувань, місцеві жителі латають свої помешкання та вірять, що скоро в Україні настане мир. Обідно? Ну що ж, будемо терпіти. Я думаю, що наші хлопчики і наш весь народ, ми побідемо. Альона Анталуха, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.